У Закарпатті завантаженість ліжок, передбачених для пацієнтів, хворих на COVID-19, складає 56,7%. Всього виділено 1875 ліжок. Про це повідомили на брифінгу щодо стану готовності області до вакцинальної кампанії проти COVID-19. За останній тиждень ми бачимо більш інтенсивно, скажімо так, поступлень кількості в стаціонар. 42 летальних випадки ми маємо за останній тиждень. І, на жаль, ми зараз зрівнялися з тими показниками кінця жовтня, перед піковими, коли ми мали максимальні кількості, як, на жаль, летальних, так і кількості поступивших в стаціонар. У планах наразі надати більше ліжок для прийняття хворих на ковід у 17 закладах охорони здоров'я в області. Розроблений маршрут, тобто вже пацієнти Рахівського району довозяться в 60 хвилинної доступності до Тячівської районної лікарні по маршрутизації. Наразі ж на Закарпатті вже триває підготовка до першого етапу вакцинації. Україна планує і отримає для медичних працівників вакцину Pfizer. Це американсько-німецька вакцина. Її буде в кількості 117 тисяч доз. Ця вакцина передбачена для двох щеплень медичних працівників. Тобто, по великому рахунку, десь приблизно 55 тисяч осіб по Україні будуть вакциновані саме цією вакциною. Повідомили на брифінгу і про те, які категорії населення будуть у пріоритеті до якнайшвидшого вакцинування. Пріоритет надається тим особам із груп ризику, які є неімунними, тобто ще не перехворіли. Вони в першу чергу повинні бути захищеними. Якщо особа має в анамнезі перенесений ковід, лабораторно підтверджений, то, до прикладу, для медичних працівників в умовах дефіциту вакцини дозволяється і рекомендується відтермінувати за можливості і при бажанні вакцинацію на 3 місяці. Відтермінування вакцинації стосується і вагітних жінок, і людей, хворих на ГРВІ. Те саме стосується особи, яка зараз хворіє на гострий перебіг коронавірусної інфекції, тобто рекомендовано відкласти першу дозу також на півроку. Вийшли окремі застереження щодо тактики вакцинації у вагітних. Тобто, якщо жінка є вагітна, то їй рекомендовано також відстрочити вакцинацію на період завершення вагітності. Якщо вже була введена одна доза, то також рекомендується відстрочити на півроку введення другої дози до закінчення вагітності. Насамкінець під час брифінгу звернулися і до духовенства краю, щоб вони дотримувалися карантинних обмежень у храмах. Для нас головне, щоб дотримувалися тих обмежень, які встановлені під час проведення богослужінь. Тобто це одна людина на 5 квадратних метрів, це дотримання дистанції навіть під час проведення якихось заходів релігійних на свіжому повітрі, то як мінімум 1,5 метра дистанції між людьми. Це можливо десь, якщо це можливо, обмеження обрядів прямого контакту. І де є така можливість проведення, можливо, навіть богослужінь тільки онлайн. Ми просимо вірників і духовенство поставитись з порозумінням до ситуації і підтримати владу області, і підтримати керівництво країни в тому, щоб цю ситуацію якимось чином переломити.